Проросійські бандформування продовжують вести вогонь по позиціях Збройних сил України. За минулу добу зафіксовано 56 обстрілів нашої лінії оборони з різних видів зброї. Знову найнапруженішою була ситуація неподалік Горлівки та у передмістях Донецька. Противник застосував гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети по наших опорних пунктах в Опитному, Авдіївці, Мар'їнці та на шахті Бутівка. В районі Пісків ворог також вів вогонь з мінометів. Неподалік Горлівки противник, використовуючи також гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю, дедалі частіше вдається до мінометних обстрілів українських позицій. Так, наші опорні пункти в Зайцевому та Майорську 6 разів були обстріляні з мінометів калібру 120 мм, забороненого мінськими домовленостями. Зважаючи на те, що противник цієї ночі знову вів вогонь по Зайцевому, та щоб не наражати на небезпеку мирних мешканців, керівництво сил АТО в Донецькій та Луганській областях змушено оголосити про тимчасове закриття контрольного пункту в'їзду-виїзду Зайцеве.